У Запоріжжі відбувся 9-й всеукраїнський козацький фестиваль «Покрова на Хортиці». Захід проходив одразу у 3 локаціях – на території комплексу «Запорізька Січ», на козацькому колі та біля музею історії запорізького козацтва. Козацьке свято на Запоріжжі об'єднало близько 20 тисяч гостей та учасників. Погода гарна, тож народ продовжує все прибувати та прибувати. На козацькому колі та Запорізькій Січі виступають найкращі колективи області та Запоріжжя. Для дітей та дорослих діють інтерактивні програми. Свої виступи підготували школи козацького бойового мистецтва «Спас». Гостей свята зустрічає місто майстрів народного мистецтва та виставки національно-культурних товариств. Можна придбати українські сувеніри, одяг та традиційні гостинці – мабуть, найбільше представлена медова колекція. Все дуже цікаво, полезно. Пыльца, перга для підняття імунної системи, природні вітамінки, сотовий медик діткам поживати, для десень полезно, для горла, меда дуже вкусні. Та на цьому фестивалі, мабуть, кожен міг знайти розваги на власний смак. Мы пришли сегодня сюда со всей семьей, и мы ожидаем в первую очередь получить массу позитивных эмоций, насладиться последними солнечными днями. Я тут первый раз, очень интересно было попасть сюда конкретно именно на этот праздник. Масса эмоций, безумная красота, очень красивая природа, люди все радостные. Ярмарка очень здорово. Была реклама хорошая на всех каналах запорожских. Ну, мы не пожалели, честно говоря. Праздник удался, прекрасно. Мы уже который год участвуем в этих мероприятиях. Замечательно. Запорожье – это классно. Відзначають, з року в рік святкові заходи в регіоні проводяться на більш високому рівні. Я вважаю, що це свято найвеличніше для Запоріжжя. Ви подивіться, скільки свят в одному дні. І Покрова, і День визволення міста, і День захисника вітчизни, і ще й День козацтва, і все разом. Мабуть, не одне місто в нашій країні не має співпадання 14 числа, як сьогодні. Починаючи з часів козаків, острів Хортиця, Запоріжжя, це було форпостом незалежності, славетної історії Запорізького краю, всієї України. Так само і сьогодні там Запоріжжя – це є форпостом незалежності, форпостом оборони нашої держави, бо Запорізька область є так званою прифронтовою областю. Тому, звісно, Покрова – це є для нас дуже важливим святом. Ми святкуємо велике свято, свято Дня захисника України. Ми святкуємо День козацтва і також для Запоріжжя є своє свято – це День вигнання нацистських окупантів з території міста Запоріжжя. Тому зрозуміло, що це свято непересічне для всіх. Святкуючи ці заходи, ми намагаємося вшанувати пам'ять, тисячолітню пам'ять, військову пам'ять нашої країни, Запорізького краю. З нагоди свят очільник регіону вручив почесні відзнаки президента України та медалі за розвиток Запорізького краю. А фестиваль «Покрова на Хортиці» тривав 2 дні та став справжнім втіленням ідеї розвитку національної культури і духовності, популяризації українського козацтва та вшанування борців за незалежність та свободу України.